Вітаю, ви дивитесь телеканал «Рай», в ефірі програма «Новий погляд», в студії працює Мар'яна Мацьків. Мій сьогоднішній гість – це голова ОУН Віталій Цапович. Власне, сьогодні підіб'ємо підсумки роботи за рік, що минає. Пане Віталію, рада бачити вас в нашій студії. Я вітаю і вас, і всіх телеглядачів, всіх наших краян, нашим українським вітанням. Слава Україні! Героям слава! Отже, яким був 2016 рік для організації українських націоналістів? Ну, для організації українських націоналістів цей рік був роком, як і для всього українського народу, великих випробувань. Тому що, бачимо, вже минуло 3 роки від Майдану. Не будемо казати революції гідності, тому що не всі люди, які прийшли до влади після Майдану, є гідними людьми. А будемо казати того вогненного Майдану, де загинула Небесна Сотня і багато наших краян. Цей рік був роком сподівань і роком того, що ми зараз гартуємо і гуртуємо сили організації українських націоналістів і тих ідейно споріднених організацій, для того, щоб ми могли навести лад і порядок в державі, навести лад і порядок в краю, в нашому місті Івано-Франківську. Тому що давайте говорити відверто. Багато тих сподівань, на які сподівалися люди після Майдану, не виправдалося. Багато людей зараз зневірені, розчаровані. Люди кажуть, кругом брехня, неправда, обман. Ми вірили депутатам, ми вірили політикам, а все це виявилося брехнею і неправдою. Люди зараз поставлені на межі виживання, в величезних злиднях. Природно, що ми, як організація українських націоналістів, з цим миритися не можемо. І ми за те, щоб чинити постійний тиск на владу, на депутатів, на мерів. Ви обіцяли людям – виконуйте. Не можете виконати – забирайтеся геть, прийдуть інші – виконають. Оце наш такий бандерівський девіз і наш такий бандерівський наказ. Але невже все так погано було в цьому році? Напевно, були якісь і добрі моменти, і були певні успіхи. Ну, добрі моменти – це те, що до нас, до організації, долучаються нові люди, і в тім числі на сході України. Добрі моменти – це те, що наші люди прозрівають і бачать, що за оцих 25 років формальної незалежності України пора врешті привести в Україні до влади справжніх націоналістів. Тих людей, які є послідовниками Степана Бандери. Тому що ви знаєте, що і Євген Коновалець, і Степан Бандера, і Роман Шухевич – це були безкорисливі люди. Вони, коли воювали за Україну і склали своє життя на вівтар вітчизни, не казали «виберіть мене президентом, виберіть мене депутатом, виберіть мене мером, я буду боротися за Україну. А як ви мене не виберете, най та Україна пропаде». Вони безкорисливо відстоювали Україну. Зараз, на жаль, таких людей дуже мало. Зараз обіцяють, хто знає що, а не роблять. Тому позитив є те, що люди починають бачити істинні обличчя політиків. І позитив є те, що організація українських націоналістів гуртує той національний моноліт, той український кулак, який, я думаю, змете різну погань, яка в той чи інший спосіб опинилася при владі. Яке представництво ОУН має в Україні, ну і, зокрема, на Прикарпатті? Ну, ОУН має представництво в Україні, це є до 40 тисяч членів. На Прикарпатті це є порядка, значить, 5 тисяч членів, значить. А також хочу сказати, що серед наших людей є люди, які вибрані депутатами місцевих рад від інших політичних партій, тому що ми, хоч є зареєстровані як політична партія, участі у виборах не брали, щоб не розмивати цей весь правий політикум. Але найголовніше – це не депутатські мандати, це не є влада в розумінні корита, а найголовніше – це те, щоб безкорисливо служити людям, допомагати нашим військовим, допомагати цим ветеранам УПА, яким є вже за 90 років, таким наш почесний голова Ілля Юркович Сливінський з села Микитинці, якому виповниться наступного 17-го року 90 літ, якого 5 братів загинуло в партизанці, який в селі Микитинці відкрив без копійки державних грошей, перший на території міської ради Франківська у 2007 році, в День Незалежності, пам'ятник Степану Бандері, пам'ятник Лесі Українці, ангеля-хоронителя, який благословляє микитинецьких дітей. І це зроблено без копійки державних грошей оцією старенькою людиною на пам'ять всіх тих, хто загинув за Україну. Оце є той наш національний дух. Оце є та наша національна ідея, знаєте, не дорватися до влади, вкрасти і втекти, а служити Україні з ідейних міркувань. Оце така наша позиція. Ви сказали, що одне з ваших основних завдань – це допомога
ветеранам УПА. В чому саме полягає ця допомога? Як ви допомагаєте цим людям? Ну і насправді, чи багато ще таких людей тут залишилось? Давайте ми таку річ зауважимо, що наступного 2017 року на Покрову, ви знаєте, що Українська повстанська армія була створена в 1942 році, наступного року виповниться 75 років створення УПА. Той закон, який є сьогодні прийнятий в Верховній Раді, що є визнана Організація українських націоналістів, Українська повстанська армія, Українська головна визвольна рада, інші структури, які боролися за Україну, він є хороший, але він є тільки формальний. Ветерани УПА, репресовані, політв'язні, спецпоселенці, вони фактично не мають від держави ні копійки підтримки, тільки те, що виділяється з місцевих бюджетів, і то нерегулярно і час від часу. Тому ми звернулися до ряду наших депутатів, щоб зробити такий законопроект, який би надав пільги на всеукраїнському рівні всім тим, хто боровся за Україну, який би не тільки, знаєте, що от ми вас визнали, ось вам папірець, УПА визнана, так, а щоб були кошти цим людям на існування. Як ми помагаємо передусім ліками, ми помагаємо коштами, є спонсори, є народні депутати, яких ми просимо про допомогу, значить. І ми стараємося також помагати людям, підтримувати людей морально і ідейно. Тому що багато старших людей, вони є залишені сьогодні, як кажуть, наодинці, з злиднями, з недолею. І ми, як організація українських націоналістів, завжди запрошуємо цих людей на різні заходи. Привозимо їх на Старий Угринів, в Тишківці, звідки родом Роман Шухевич, в центр Степана Бандери, Івано-Франківську, щоб тим людям трохи підняти дух. Знаєте, тому що якщо людина є сильна духом, то їй не страшні ніякі негаразди. А якщо людина є зневірена, знаєте, зараз кажуть, ми зневірилися, ми нікому не віримо, ми на вибори не йдемо, нема за кого голосувати. Всі злодії. Скажіть, якби так думав Степан Бандера чи Роман Шухевич, чи була б та вся героїка, про яку ми сьогодні говоримо, чи була б та боротьба за Україну? Певно, що ні. Значить, тому наша головна мета – це тримати цей бандерівський дух і по мірі можливості нашої помагати матеріально тим, хто є живою історією України. То чи багато ще таких людей живе в області? Ну, з тих людей, котрі є в нашій організації, і з тих людей, з котрими співпрацює наша організація, це є десь таких людей, які є з нашого середовища, це до 20 людей. Також ми стараємося допомагати тим людям, які в 89-90 році були в перших рядах тоді ще Народного руху України за перебудову, культурно-наукового товариства «Рух», Української гельсінської спілки, спілки націоналістичної української молоді «СНУМ», яку я очолював в Івано-Франківську у 90-х роках, і яка відкрила перші два пам'ятники Бандері в Старому Угриневі. І ви знаєте, що ті пам'ятники були підірвані. Я про це весь час говорю, мені навіть роблять зауваження, що ви більше не маєте що казати, значить, а дивіться, значить, 90-91 рік. Підірвали пам'ятники Бандері в Угриневі. Постраждало багато людей в цьому селі. Зараз вже буде 2017 рік. Чи хтось за це відповів? Ні. А ми кажемо, що сьогодні вбивають наших людей в АТО, що йде війна на Сході. Якщо ми пробачили тоді, в 90-х роках, і не покарали людей, які тут, на нашій землі, в Західній Україні, в ріднім селі Степана Бандери, підривали пам'ятники, про що ми говоримо? Про нашу м'якотілість, слимакуватість, нерішучість, бажання все пробачати. Ви знаєте, тих не чіпайте, ще кажуть так, той най буде злодій, каже, ну він хоч свій, каже, а ну нема своїх злодіїв, знаєте, бо так не можна говорити. Я сьогодні хочу звернутися з вашого телеефіру до голови Калузької районної держадміністрації, пані Наталії Бабій. Хочу звернутися до всієї влади Калузького району з тим, щоб допомогти мешканці села Старого Угринева, перегиняк Лідії Ігорівні, родина якої постраждала в 90-х роках під час підриву тих перших пам'ятників, яка є дуже у важкому стані, возили в Київ її на лікування. Звертаюся до пані Наталії Бабій, голови Калузького району, допоможіть перегиняк Лідії, виділіть кошти на її лікування, щоб ті люди, які тоді, коли ще існував Совєтський Союз, не побоялися стояти в обороні того першого пам'ятника Бандери і повертати пам'ять про Бандеру, якого й донині бояться вороги, повертати пам'ять Україні, щоб вони, ну, мали підтримку від цієї держави, за які і вони боролися, і боровся герой України Степан Бандера.
Спілкуючись з ветеранами ОУН УПА, пане Віталію, що вони говорять про те, що зараз коїться в Україні? Цікава думка людей, які майже 70 років тому виборювали незалежність. Зараз, на щастя, живемо формально в незалежній Україні, але разом з тим є багато і проблем у нас. Що вони кажуть? Вони кажуть, що якби був живий сьогодні Степан Бандера і Роман Шухевич, вони б багато українських політиків просто розстріляли. Значить. Чому? Тому що такий обман і брехня, яка є, і це не тільки в Києві, а це є і на місцевому рівні. Так, значить, коли обіцяється перед виборами одне, а потім значить, робиться крадіжки, брехня, і все це прикривається тут на місцевому рівні патріотизмом. Значить. Не за то гинули наші вояки УПА по лісах і схронах, і ви знаєте, що у нас, зокрема, тут на Франківщині найбільше тривала найдовша партизанка, де Твердохліб Грім в Карпатах підірвав себе гранатою, де в Тлумацькому районі до проголошення незалежності України в 91-му році чоловік сидів у Криївці підпільно, значить, ніхто боявся вийти, значить, так, скривався, ждав тої незалежної України. І всі ті ветерани УПА, вони кажуть, що ми повинні зараз максимально активізувати боротьбу за справедливість, боротьбу за правду, щоб мери, депутати всіх рівнів, посадовці різні, щоб це не були злодії і корупціонери, щоб в нас не було постійно цих корупційних скандалів, з якими ми бачимо на центральних телеканалах. Ви ж подивіться ці центральні канали, це ж одне друге паскудить, обзиває останніми словами. Це національна еліта? Чи так Бандера робив, чи так Шухевич робив, значить, чи так Коновалець робив. Значить. І тому ветерани УПА є налаштовані рішуче. Я вам хочу сказати, що є такі люди, які готові їхати на передову воювати з сепаратистами, з окупантами. Є люди, які готові штурмом брати Верховну Раду. Значить, от. Є в людей велика зневіра, але в той же час є в людей велике, оце, знаєте, таке справжніх націоналістів, цих старих бандерівців, підняття духу, щоб цю владу заставити працювати для народу. І так є в цілім світі. Чому виграв вибори президента Сполучених Штатів Дональд Трамп? Хто такий Дональд Трамп? Це американський націоналіст, який передусім дбає про інтереси Сполучених Штатів Америки. Так, що нам Америка багато помогла в війні з Росією? Дали летальну зброю? Ні. Санкції, які поставили проти Росії, тільки формальні. Помогли щось навчити наших військових? Теж ні. І тому нам не треба думати, що хтось нам поможе будувати Україну. Євросоюз, Америка, ще хтось, значить. Поки, як казав Бандера, ставка тільки на власні сили. Поки ми самі українці не наведемо лад у власній хаті, поки ми не перестанемо вибирати жуліків і бандитів до влади, поки ми не перестанемо гризти одне одного, поки ми не об'єднаємося в один національний моноліт, в один кулак і будемо будувати справді українську Україну, ніхто нам не побудує. Повірте мені, ніхто не побудує. І це повинні люди усвідомити. І не казати, що ми не йдемо на вибори, бо ми розчарувалися, а ми вже нікому не віримо. Не вірити нікому, вірте організації українських націоналістів. Вірте сподвижникам Бандери, Шухевича, Коновальця, тим людям, яких підривали разом з пам'ятниками Бандері там в Угринові в 90-х роках, які донині не зрадили, значить. І тільки тоді може бути добро і лад в власній хаті. Зараз ветерани ОУН УПА вже в такому поважному віці. Чого найбільше потребують ці люди і як кожен з нас може їм допомогти, можливо, чимось їх підтримати? Ну, передусім, щоб їх підтримати, значить, треба їх визнавати не тільки перед виборами, не тільки на мітингах скандувати ОУН УПА державне визнання, а дати їм ото, що має зарплату депутат Верховної Ради, щоб хоча б половина того була пенсія отого 90-річного чи під 100 років ветерана УПА чи ветерана дивізії Галичина. Отоді буде справедливість, значить. Так, значить. Але передусім їм треба дати отой пошанівок. Знаєте, бо ще донині нема того пошанівку, такого, який мав би бути. От ми їдемо в Старий Угринів на 108 років Степана Бандери, коли буде 1 січня 2017 року. І ми бачимо, що все-таки треба рідне село Степана Бандери приводити до належного рівня, щоб воно було зразкове, це село. Так, ми звернулися до новообраного депутата, який там є, Віктора Шевченка, якого ми підтримали, щоб навесні, коли буде вже це технічно можливо, почали там зробити дорогу
до рідного села Степана Бандери. Ми звернулися і передали в школу села Старого Угринева проектор. Величезну кількість літератури про Степана Бандеру, їхнього земляка, якої вони не мали. Значить, передали спортивний реманент. Передали в музей Степана Бандери, в меморіальний комплекс, портрети, зокрема, і нашого героя-сліпака, який загинув в україно-російській війні. Передали туди символічний прапор Української головної визвольної ради, який нам подарувала діаспора з Чикаго, Сполучених Штатів Америки. І якби так всі, які є політичні сили патріотичного спрямування, в тім числі всі калузькі депутати і депутати Верховної Ради, взялися, щоб цей старий Угринів зробити дійсно таким, він є тим ідейним патріотичним центром, але щоб ті люди себе почували дійсно, що їх держава шанує, оце буде той гідний пошанівок Степана Бандери. І на день його народження, значить, щоб не тільки там плакали і молилися, так, бо молитва, звичайно, потрібна, молитва кріпить душу, а щоб там люди чули підняття духу, щоб люди приїжджали туди і вони себе відчували справжніми спадкоємцями Бандери. Щоб там гриміла українська пісня, від якої трясуться вороги. Що якщо треба, щоб там звеніла та зброя, яку привезуть з передової на пошанівок Бандери. І це буде тим якраз нескореним українським бандерівським духом. Знаю, що організація українських націоналістів так само активно допомагає нашим сучасним захисникам, людям, які оберігають наш мир, наш спокій, нашій сучасній українській армії. Розкажіть детальніше, в чому тут полягає ваша допомога? У нас є з нашого середовища такий пан Михайло Михайлюк, це є сільський голова села Забережжя Богородчанського району. Він є волонтер, відомий в районі волонтер. І якраз він... один з тих людей, хто в області без зайвого шуму, без відеокамер, без фотокамер, значить, хто найбільше допомагає Збройним силам України. Також, зокрема, з Києва наші люди багато зібрали теплих речей, продуктів харчування, медикаментів і передали на передову. Але ще раз кажу, це треба робити без надмірного піару, щоб не рекламувати себе на війні, бо зараз в соціальних мережах йде, що оцей депутат Верховної Ради дав скільки мільйонів на АТО, а оцей дав ще більше, а другий дав ще більше. Значить, не треба піаритись на війні. Коли повстанці йшли в бій і селяни їм помагали харчами, одягом, так, значить, ніхто про це особливо не кричав. Треба просто чесно, тихо робити свою справу і наближати нашу українську перемогу. Активісти ОУН так само знають, що є на передовій? Активісти ОУН є на передовій, вони є в різних підрозділах. Ми це особливо не афішуємо, ви знаєте, тому що йде війна. Війна – це страшна справа, знаєте. Ми собі тут в теплій студії сидимо, гарно говоримо про патріотизм, а в цей час хтось мерзне з автоматом, хтось мерзне в подертих цих берцях там на передовій. В когось стріляють сепаратисти і окупанти, тому бігати з відеокамерою і піаритися там, знаєте, на передовій, в зоні АТО – це сама негідна справа. Ми це бачили по окремих наших політиках. Треба просто робити так, щоб наші воїни були забезпечені, щоб і добровольчі батальйони, і Збройні сили України були забезпечені. А для цього треба тут чиновникам менше красти, а більше допомагати на армію. Так, значить, і тим людям, яких називають багатими людьми, не будемо вживати слова там олігархи, бариги, так, а взяв і половину віддав тихо, без шуму, без Фейсбуку, значить, так, без телекамер, віддав на Збройні сили України. І це буде тою найкращою нашою допомогою тим ангелам, охоронцям України, котрі сьогодні є на передовій, в окопах, і які будуть на Новий рік і на Різдво замість чарки і замість ситної ковбаски тримати в руках автомат, гранатомет, кулемет. І тим людям має бути в Новий рік наша молитва, наша згадка і наша пошана. Яким організація українських націоналістів бачить фінал війни, яка триває на Сході? І, можливо, у вас є якась своя ціль, своє бачення того? Я вам скажу, який буде фінал війни, який він має бути. В свій час організація українських націоналістів і Українська повстанська армія
створили Українську головну визвольну раду, куди увійшли всі ті політичні сили, які боролися проти большевиків. Пізніше на еміграції був створений АБН – антибольшевицький блок народів, який очолив Ярослав Стецько. Куди теж увійшли велика кількість литовців, чеченів, інгушів, грузинів, азербайджанців, представників, які на той час були поневолені Москвою. На нашу думку, в самій Росії повинна відбутися національна революція. Це завдяки народам Кавказу, передусім Ічкерії, з такими людьми, як покійний був генерал Джохар Дудаєв, польові командири Шаміль Басаєв. Я думаю, що ці люди обов'язково піднімуть повстання проти росіян, підніметься мусульманський світ. Турція, в тім числі, значить, буде відбитий в росіян Крим, самі вони здадуть його, значить. І я думаю, що нашим збройним, і ми це знаємо, що ну, багато людей, які воюють на передовій, кажуть, що дайте тільки команду, сил достатньо, відбити Донбас, відбити Луганськ. Повірте мені, ніякі мирні переговори з головорізами, які вбивають і катують наших людей, ми все це бачимо по телебаченню, що роблять з нашими людьми там, значить, ніякі мирні переговори, ніякі те, що обмін полоненими, значить, все це є формально. Поки ворог не відчує нашу силу, але наша сила є в нас самих. Коли ми тут, в тилу, не будемо красти, не будемо брати хабарі, не будемо робити земельні відкати, так? Не будемо заробляти гроші на різних темних справах, коли мерами і депутатами будуть чесні люди, громада побачить правду, і весь цей народ підніметься на боротьбу. І повірте мені, що Росія дуже дорого за це заплатить. І завершиться це розпадом Російської Федерації на окремі національні держави. І я ще раз хочу сказати, що нам дуже треба шанувати тих, які воюють в АТО, представники Ічкерії, люди тих, які вивів свій час Джохар Дудаєв, бо це є безстрашні воїни. Колись ті люди були у Франківську, коли тільки в Ічкерії почалася війна, ще був живий Джохар Дудаєв, я спілкувався з цими людьми. І там воювали, в тім числі і наші українці, в тім числі і Сашко Білий, Олександр Музичко, якого я особисто знав ще з часів спілки націоналістичної української молоді. І оцей кулак, коли вдарить по Росії, Росія розсипеться. Але нам потрібно створити такий кулак. ОУН плідно працює і на інформаційному фронті. Сьогодні ви до нас прийшли з новим виданням. Розкажіть, що це за книжка? Дивіться, значить, це книжечка «ОУНівське підпілля Донеччини». Нам сьогодні кажуть, що Донбас, Луганськ – це не є істинно українські землі, що це Новоросія, Малоросія, значить, не треба, давайте віддамо москалям. Нічого ми їм не віддамо, значить. Донбас, Луганськ – це є істинно українська земля, яка споконвік належала Україні, але під час Голодомору було винищено українське населення Донбасу і заселено було етнічними росіянами. В той же час, під час Другої світової війни, на Донеччині діяло велике ОУНівське підпілля. От, зокрема, значить, в Константинівці, в Донецьку, значить, в інших містах. І тут є всі документи в цій книжці, автор якої Сашко Добровольський. Ми її перевидали, значить, зараз вона є в тім числі на передовій, в тім числі на окупованих територіях, хай вороги знають і читають, значить. І якраз оце все треба доносити правду до людей, тому що якби ми з 90-х років вели українську політику на Донбасі, а не віддали його на відкуп комуністам і Януковичу, то ситуація б там була зовсім інакша. Що зібрано в цій книжці? Розкажіть детальніше. В цій книжці зібрані документи ОУНівського підпілля Донеччини, короткі біографії окремих діячів, ось, зокрема, значить, 43-й рік, значить, Іван Сівчинський, міський провідник ОУН Донецька, Авраменко Андрій Ірій, значить, цілковито легендарна постать, чоловік, який ввів пропаганду ОУН на Донеччині. І ми мусимо сказати, що коли Бандера і Ярослав Стецько проголосили 30 червня 41-го року державність у Львові, за що були арештовані німцями, відмовились від співпраці з нацистами, не захотіли ніяких привілей, одразу були послані похідні групи на Східну Україну, перше, що було зроблено. І ці групи очолили Петро Дужий, Василь Кук, який згодом став останній командир УПА. Значить, інші легендарні постаті. Тобто ніхто не казав, що ми віддамо схід України, велику Україну, як ми кажемо так, не Малоросію чи Новоросію, як кажуть кацапи, а велику Україну, що ми віддамо це Росії. Значить, і якраз в цій книжці зібрано все, як боролися повстанці, бандерівці і інші націоналістичні групи
на сході України. В тім числі так звана «Молода гвардія», про яку вчили в радянські часи в школі на чолі з Олегом Кошовим, що це було створено ніякими не комуністами, не комсомольцями, а це було створено підпіллям ОУН на чолі з Євгеном Стахєвим. Значить, і відомо, як боролися, значить, там націоналісти проти німецьких нацистів і пояснювали тим людям на сході України, якої України хочуть бандерівці. Також наша організація створила 3 роки тому, я дуже раджу глядачам знайти в інтернеті портал «Нескорена нація», де зібрано фактично з цілої інтернет-мережі документи про ОУН, про УПА, про Степана Бандеру, про Андрія Мельника, про Степана Ленкавського, де зібрані унікальні відеоматеріали, матеріали з Ютубу, всі ці бандерівські пісні, спогади. Все те, що якраз означає нашу українськість, і все те, що означає наш нескорений український бандерівський дух. Пане Віталію, вже скоро будемо завершувати. Які плани організація українських націоналістів має вже на новий прийдешній 2017 рік? Передусім, це плани навести порядок з владою, зокрема тут на місцях, знаєте, щоб виконували те, що обіцяли, значить, це раз. Друге, це все-таки об'єднати всі ці розрізнені націоналістичні сили в єдину організацію українських націоналістів, так як це свого часу зробив полковник Євген Коновалець, якого вже минаючи 16-й рік було 125-річчя. І якраз будемо мати той кулак, згуртуємо, а ми до цього докладаємо дуже великі сили. Значить, і ми бачимо, якщо ми зуміли об'єднатися, наприклад, коли були вибори по Калузькому виборчому округу, ми зуміли здобути перемогу. Значить, якщо ми будемо об'єднувати якраз всі ці патріотичні сили, якщо ми будемо відкидати зрадників, хабарників, брехунів, знаєте, в нас сьогодні багато є неправди, сьогодні ми критикуємо окремих людей від влади, а люди виходять в ефір і, наприклад, на мене сказали, що я у 2004 році був довірена особа Віктора Фьодоровича Януковича, значить, так що, якщо підняти дані Центральної виборчої комісії, то зразу видно, що брехня, бо є всі ті довірені особи по округах області зафіксовано. Тому не треба нам брехати, не треба нам обманювати, а треба нам братися, значить, в єдиний національний кулак і будувати ту справді українську Україну без злодіїв і бандитів для чесних, порядних людей. Перший день Нового року, 1 січня, всі українці святкуватимуть день народження Степана Бандери. Що заплановано на цей день? Передусім, я би хотів до 1 січня, до дня народження нашого, підкреслюю, беззаперечного героя України, бо дехто хоче його заперечити, Степана Андрійовича Бандери, щоб в ефірі пролунала така пісня «Гей, ярами, темними лісами», де є фільми кадри з кінофільму «Нескорений», присвяченого Роману Шухевичу, головному командиру УПА, керівнику ОУН на рідних землях, коли Бандера був на міграції. І щоб ця пісня, знаєте, бойова бандерівська пісня була присвячена всім тим, хто в минулих десятиліттях воював за Україну і хто нині тримає зброю на сході України. А заплановано заходів чимало, зокрема і в Старому Гринові. Зокрема, я думаю, що ми плануємо, як ОУН, покласти квіти, відвідати всі пам'ятники Степану Бандері, які є на території міської ради міста Франківська, і у Микитинцях, і на вулиці Степана Бандери барельєф, і на Європейській площі. Це дуже важливо, бо хтось каже, подумаєш, тут якісь прийшли, квітку поклали. Це не так. Це пам'ять, шана, яка сьогодні продовжується отою нескореністю і отою сміливістю на фронті зі зброєю в руках. Не було б УПА, не було б Бандери, Шухевича, Ярослава Стецька, Степана Ленкавського, не було б засновника ОУН Євгена Коновальця, не було б і сучасної України. Я думаю, що всі це розуміють. А в наступному 2017 році ми, як організація українських націоналістів, бажаємо вам, дорогі краяни, не зневірюватись, не впадати в розпач, бути такими, як були наші славні земляки, рід яких походить з Тишківців, Роман Шухевич, який походить з Старого Гринева, Степан Бандера, який походить з Загвіздя, Степан Ленкавський, не скорені духом, бойові, не зневірені, завжди оптимістичні. І тільки коли будемо сильні духом, будемо мати справді українську Україну. А Новий рік стане роком справді української перемоги.
Що ж, перед тим, як покажемо глядачам відео, про яке ви говорили, хочу нагадати, що гостем програми «Новий погляд» був Віталій Цапович, голова ОУН. Дякую за те, що з нами. Приємного перегляду! Гей, степами темними ярами ідуть по ходам залізні полки. Навіть вожди, хай іде із нами, лицарями будьмо юнаки. Не будемо, до нікого в найми не підем. На країні ми усі живемо, і за неї повинно ми. Кожний ворог йде нас визволяти, Україну голови кладе, за Україну.